Розкладемо намножники квадратний тричлен х квадрат мінус 2х плюс 7. Для цього спочатку знайдемо корені цього тричлена, а потім запишемо за формулою а помножити на х мінус х1 і на х мінус х2, де а – це перший коефіцієнт при х квадрат, х1 і х2 – це корені цього тричлена, а х так і залишиться просто змінна. Щоб знайти корені, прирівнюємо цей тричлен до нуля. Х квадрат мінус 2х плюс 7 дорівнює нулю. Розв'язуємо квадратне рівняння. Знаходимо дискримінант за формулою b квадрат мінус 4ac. Випишемо коефіцієнти. Перший коефіцієнт а при х квадрат дорівнює 1. Другий b при х дорівнює мінус 2. І третій c, це вільний додаток, він дорівнює 7. Тепер рахуємо дискримінант. Замість b підставляємо мінус 2 в квадраті, мінус 4 помножити на а, тобто на 1, і на c, тобто на 7. Мінус 2 в квадраті – це 4. Мінус 4 на 1 – це мінус 4, і ще на 7 – мінус 28. 4 мінус 28 дорівнює мінус 24. Це число менше нуля. Отже, дискримінант менше нуля, а це означає, що в даного квадратного рівняння немає коренів. Тому немає коренів і в даного квадратного тричлена. Ми не можемо розкласти його на множники. Таким чином, ми довели, що цей квадратний тричлен не розкладається на множники. Завдання виконано.